Море, наче маяки, щоб до Христа завжди спішити, з доріг далеких всі мандрівники. І хоч нелегко нам в житті буває, тріпоче серце відчиню, мов тах. Не раз вітоми сили залишають, і сльози гіркоти бринять в очах. Та шлях такий нехай нас не злякає, вперед свій вогник все одно несім. Бо той, хто малодушність, страх здолає, зможе яскраво запалати всім. Щоб не загинули в життєвій морі ті, хто без Бога, той ще в ріга. Хоч, може, ніколи не дізнаються, о, як ми для цього долали шлях. Вже час останній, кругом темрява, о, як потрібні світу маяки. Не сім світильників, це наша справа, світити і не впустити із руки.